Ставки зоопарку заселені качками. Це крижень, дика качка. Останніми роками птахи зимують на незамерзаючих водоймах у великих містах та їх околицях, каже орнітолог Сергій Доновий. Прилітають на зимівлю птахи і до зоопарку. Це птах, який повинен мігрувати в напрямку Африки. Але справа в тому, що птахи, розуміючи, що у нас тут кормова база, вони не вважають за потрібне летіти за тисячу кілометрів. І вони, звичайно, прилітають до нас на ставки. Птахи об'їдають пернатих мешканців зоопарку, проте їх не проганяють. Підгодовують, аби у птахів навесні були сили повернутися в місця гніздування. У самця крижня зелена голова та шия. Самиця ж коричневого кольору з темними плямами. Облік був, ми перераховували, до 1000 голів вийшло. Коли сніги накривають кормову базу, вони прилітають сюди. І ми перераховуємо, ведемо облік. Прилітають і перелітні голуби. На ставку їх близько 500. Харчуються так само. Допомагають нашим птахам все доїсти. Кожен голуб з'їдає, припустимо, по 50-100 грамів. І уявіть, якщо їх голів 200, то теж порушують кормову базу нашу. Тим і корисний облік, каже Сергій Доновий. Є змога підрахувати птахів та замовити необхідну кількість корму і пернатим зоопарку, і диким птахам. Вираховується поголів'я, ми, слава Богу, на цю птицю робимо замовлення і додаємо певну кількість відсотків кормів, щоб наша птиця не була голодна. Там вираховується, потім пишуться документи відповідні і ми на них замовляємо. Рідше прилітають ворони. Траплялися і рідкісні шилохвости, проте надовго не затримуються. Вони спробували, зрозуміли, що їх тут ніхто не лякає ніяк, 2 тижні тут підживилися і кудись щороку відлітають. Ми, звичайно, їх не відловлюємо, просто милуємося. Я б радий був навіть, щоб вони загніздилися у мене. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.